Днями у Нью-Джерсі пройшла щорічна музична церемонія MTV Video Music Awards, на якій співакам вручили нагороди за кращий музичний кліп року. Головною зіркою вечора стала Тейлор Свіфт, яка отримала заповітну статуетку за кліп «You Need to Calm Down». Однак не меншу увагу фотографів прикували до себе й гості, які позували на червоній доріжці. Особливо ті, яким цьогоріч не вдалося уникнути фатальних помилок у виборі вбрання. Тож, до вашої уваги топ найгіршого вбрання церемонії MTV Video Music Awards 2019, на думку дизайнерів та модних експертів.